Доброго дня! Маємо сумні новини. В ніч на 8 січня в Ірані збили український літак Boeing 737. Загинуло 176 чоловік, з них 11 українців. Що сказати? Сумна новина. Загиблим земля пухом, вічна пам'ять. Живим родичам наші співчуття самі щирі. Яка інформація зараз? Був вибух, відірвався хвіст, літак впав на землю, згорів. Потім з'явилась фотографія хвоста. Хвостова частина літака, значить, впала на землю недалеко і більш-менш ціла. Там є сліди осколків, що зайшли ззовні. Тобто дірки алюмінія в алюміні загнуті всередину. Значить, вибух був ззовні, і всі осколки пішли всередину. Звичайно, що. Після цього літак розвалився і згорів, впав на землю, згорів. Ну, кому не зрозуміло, що це був постріл зенітно-ракетного комплексу. На другий день після цього з'явилася інформація, що якийсь селянин там в Ірані, відео було, перегортав лопату якусь таку залізяку цікаву. Ну, з першого погляду видно, що це головка самонаведення зенітно-ракетного комплексу ТОР. В неї такі характерні 4 маленьких рулі підрулювання є на цій головці. Ну, дивимося далі справочно. Зенітно-ракетний комплекс ТОР. Остання радянська розробка. Стоїть на озброєнні з 1989 року. В Ірані 29 таких комплексів. Ракетний комплекс невеликий, ближньої дії. В нього 15 кілометрів максимальна дальність польоту ракети. Тобто це ближній комплекс, і вже ніхто не скаже, що з якоїсь Іспанії прилетіла ракета і збила цей комплекс. Ну що далі? Іран почав розслідування. Правильно, він має право, згідно Чикагської конвенції цивільної авіації 1944 року, конвенція ІКАО називається. Іран проводить розслідування, має право запросити або не запросити представників інших держав. Вже офіційно Іран запросив Канаду, бо у них більше цього людей загинуло, і Сполучені Штати Америки, представників корпорації Boeing, яка виробляла цей літак. Вони будуть дивитись самописці і будуть вивчати технічний стан остатків. Ну, як це робиться, звичайно? Комісія в своїй роботі повинна розглянути три версії. Перша версія – помилки пілотів, друга версія – попадання в несприятливі погодні умови, і третя версія – відмова літака, несправність літака. Ну, 5-6 місяців комісія буде робити, потім скаже, що помилки пілотів не було. Далі скаже, що несприятливих погодних умов теж не було. Причина авіакатастрофи в тому, що літак отримав ушкодження, розвалився від пострілу зенітно-ракетного комплексу. Ну, на цьому і все. Я так розумію, що Іран признає вину, щиро вибачиться, скаже, що постріл був випадковий, заплатить гроші за літак, заплатить гроші за загиблих людей, десь по 10 мільйонів доларів за людину зараз платять, і потім все це забудеться. Подібний случай був 30 років назад, під час війни в Югославії. Там була миротворча місія, Сербія воювала з Косово, з Боснією і Герцеговиною і так далі, і так далі. Так от там була миротворча місія в цих малих республіках, і були там німці. І от вони летіли до себе додому після на ротацію і через територію Сербії. Ну, як положено, заявка, міжнародний коридор, летять собі. Випадковий постріл з комплексу С-125, кось нерви не витримали. Літак збили, впав, розбився, всі загинули. Ну, Сербія сказала, що постріл випадковий, вибачилась, кось там в тюрму посадили. Далі заплатила гроші, ну і так воно все залишилось. Цікаве дуже питання, а чому Росія не робить так з рейсом MH17, який вона збила в 2014 році над Україною? А Росія не може так зробити, тому що вона зразу признає, що вона завела в Україну свою військову техніку, озброєння і почала стріляти по мирних людях.
беремо конвенцію ООН о війні, там сказано, що це війна, і вже ніяких там ні, то там не проходить. Це війна Росії проти України. Ну, крім того, 4 роки вони всіляко мішають розслідуванню, тобто вони тільки погіршують свою вину. А між іншим, дуже відомо, прізвище, ім'я по батькові, військове звання, посада, домашня адреса, фотографії є всіх, хто сиділи в тому буку, коли стріляли, там 4 чоловіка сидить. І хто давав команди, хто видавав ракети, хто перевозив через кордон цей бук і назад забирав, все це дуже добре відомо. Ну, що я скажу? Ми чекаємо через 2 місяці початок судового процесу над Росією за те, що вона збила літак MH17. Україна теж не сидить, не чекає даром. Україна подала позов в міжнародний суд на те, щоб визнати Росію державою-терористом. А за це положені жахливі санкції, дуже жахливі санкції. В десятки раз сильніші, ніж зараз. Що ми привели в аргументації своїй? Перше, акт тероризму, збиття MH17. Друге, обстріл російськими ураганами мирного міста Краматорськ, коли по мікрорайону жилому випустили ракети. Третє, обстріл градами російськими автобуса під Волновахою. Мирний автобус об'їхав з людьми там. Більше 20 людей загинуло. І четверте – це обстріл Маріуполя. Обстріл Маріуполя – це взагалі, ну, просто якесь жахливе діло. 4 пакета града, 160 ракет випущено по мирному мікрорайону. І не просто так випущені, а випущена одна ракета, коригувальник дав коригування, вони виставили свої приціли більш точно, і 160 ракет влупили по мікрорайону, 9-поверхові будинки, базарчик між домами в мікрорайоні, як обично. І крім того, дитячий садочок там. 6 ракет града ввійшло в дитячий садок, з нього там купу мусора зробили. То щастя, що була субота і було 11 ранку, дітей не було в дитячому садочку. Але ж багато дітей гуляло, бо була гарна погода, люди на базар ходили, з базару машини їздили. Просто жах якийсь. І хочу вам сказати, що ми повідомили міжнародний суд не тільки про те, що обстріляли, але й хто обстріляв. Відомі прізвища, ім'я по батькові, посади, що ці люди служать в 5-й гвардійській Таманській дивізії імені Верховної Ради РСФСР. Є така дивізія придворна. І знаходиться вона в посілку Калінінець Московської області. Може, хтось знає. Ну, так вийшло, що в мене там родичі є. І ця дивізія дуже багато воювала проти України. І моя тітка, вже поважна жінка, дуже жаліла в 14-му році, в 15-му. Що це робиться? Як поїдуть на ці навчання в Ростовську область, так купу людей мертвих привозять. 2 роки підряд у них були кожен день. 1, 2, 3 похорони. І тітка премудра казала, це ж тільки офіцери-прапорщики, а срочна служба і контрактники їх з госпіталя зразу везуть додому. Тільки тюками форму везуть туди, в Ростов. Там пакують гроби і відвозять. А це рік десь назад сказала, боже, як тяжко ходити по цьому посілку Калінінець нещасному. Тому що військовий городок, там кругом військові живуть. Каже, як хорош, як гарна погода. Так ці, вони говорять, жони офіцерські нещасні. Мужиків цих лейтенантів там до капітанів своїх вивозять без рук, без ног, щоб вони воздухом подихали та подивились на травку. І так їй жалко цих нещасних офіцерів з 5-ї гвардійської дивізії. А я собі думаю, що їй говорити, стара жінка, нічого не кажу. А сам думаю, так вам фашистам і треба. Ви тут людей прийшли вбивали і отримали своє по повній. І полізете ще, і ще раз отримаєте. Ну що ще сказати? Фашисти, вони і є фашисти. Ну, а в нас все буде добре. Я в цьому впевнений. Все буде добре. І вам цього теж бажаю. Всього найкращого. До побачення.